Матч с Люксембургом закінчився нічиєю 5-5. Матчі з Румунією і Латвією ми програли. Наше місце наразі є восьмим, що є ну, певною, скажімо, ну, поганим результатом. Поганим. Ми мали надію, що ну, хотіли б зайняти бронзові медалі, ну, скажімо, мали б бути в п'ятірці точно. Такі команди, як Румунія, такі команди, як Бельгія, вони є, скажімо, там певними грандами, а остальні команди десь, можна сказати, що нашого рівня.